Будинок-корабель пришвартувався посеред Магістратської. Його побудував відставний капітан, сумуючи за морем. А тому що ми вважалися містом курортним, другої категорії. Було першої категорії Одеса. Щоправда, в домі, де колись жив романтик, зараз художня школа. Історію міста до найменшої дрібнички. Столітні будівлі, музеї, пам'ятники, готелі, ресторани. Усе, як отче наш, знає екскурсовод Оксана Роздорожнюк. Для неї це справа життя. Професія гіда – це динамічна, постійно в русі, психологічно досить непроста, тому що дуже багато різних абсолютно людей з різних регіонів, з-за кордону, різні культурні пласти, різні мислення, різні підходи, різні бажання. Але ти маєш показати максимально місто, взагалі регіон, Україну. Саме таких фахівців, залюблених у своє місто, навчатимуть у Вінниці. Школа гідів стартує вже незабаром. Покращити рівень сервісу, який надають гіди у Вінниці, і сформувати взагалі такий клас якісних, цікавих, оригінальних вінницьких гідів, які би були на слуху. І також вміли цікаво, нестандартно розповідати про це і формувати такі маршрути, яких ще досі в Вінниці не було. Навчання у школі вінницького гіда безкоштовне. До неї приймають тих, хто вже працює та має досвід роботи в туризмі. Втім, хоче підвищити професіоналізм. З усіх учасників оберуть 30. За парти вони сядуть 12 серпня. Ірина Корж, Володимир Гірявенко. Новини телеканал «Біта».